За даними Держстату, в березні 2018 року обсяги промвиробництва в Україні скоротилися на 1,4% в порівнянні з лютим, та вихід з промислової кризи є. В цьому впевнений народний депутат України Сергій Тарута. З робочим візитом він відвідав найбільші підприємства Західного Донбасу – Першотравенський ремонтно-механічний завод та шахту імені Сташкова «Павлоградвугілля». У нас, к сожалению, забыли, что уголь – это черное золото, которое приносит богатство нашей страны. И, к сожалению, сегодня отсутствие стратегии развития угольной промышленности и понимание, что мы очень богаты по запасам, и если будем эффективно добывать, то это будет реальная энергонезависимость нашої країни. На думку лідера партії «Основа» Сергія Таруты, для розвитку промисловості потрібна державна підтримка бізнесу та звичайних робітників. В жодному разі не можна скорочувати соціальні виплати шахтарям, а реформи потрібно проводити професійно. Тут примір «Павлоградугля», де в два рази збільшено об'єми виробництва, нам потрібно і ВВП країни кожні 6-7 років два рази збільшувати. Это означает, что рост экономики должен больше 10-15%. Тогда можно увеличивать и зарплату, и сделать ее существенно выше. И там 17 тысяч – это не предел. В стране должна быть средняя зарплата там 30-33 тысячи. И пенсия должна быть 10-12 тысяч. Партія «Основа» ставить в пріоритет розвиток та підтримку людей, бо саме вони – основа процвітаючої України. Ми вважаємо, що нас должно об'єднити вопрос мира і вопрос первого економічного благополучия. І ми не сырьевая страна. Мы сдали миру первых космонавтов, мы строим самые большие в мире самолеты. Они пытаются это все постепенно из-за недолугости или из-за того, что под внешним управлением в какой-то момент прекратить, растянуть, угробить отрасли. Это можно все остановить. Доктрина «Україна-2030», що створена командою Сергія Таруты, має рятувати економіку і промисловість всієї України.